Я тебе познімаю зараз. Добрий день. Доброго дня. Хто тобі дозволив знімати? Ну, тут нічого не знімаю. Що знімаєш? Давайте, які ви маєте право керувати? Що знімаєш? Я нічого не знімаю. Я сказав брати, не має того звідси. Я зараз поліцію визову. Ви не маєте права так робити. Хто тобі сказав? Я вам кажу, згідно закону України. А ви своїх оцих придурків, яких постріляли? Постріляли, щоб ви я тут не бачив. Я зараз фотографую і відправлю поліцію, напишу на вас заяву. Ви не маєте права. Я людина. Хто ти така? Я українка. Звідки ти? Хто я ти така? Українка хто і жителька така? України. А хто ви такі? Хто вона така? І ви не маєте права такого робити. Я зараз напишу в поліцію заяву. Напишу на вас. Пиши. Що ви неправомірні міри проводите. Пиши. На основі чого ви? До вечора убери звідси, я сказав. Щоб ви так, не закрий рота свого, грязного того рота закрий. Помийтеся, будіть ви. Оце бач, чоловік? Я бачу. Оце мужик. Я бачу вас, як порося. Ти подивися, яка сучка, сучка. Ну, ви не взивайте мене, ну, ви не маєте права. Я тебе ж не назвав нічим, а чого ти називаєш мене порося? Ти. А ви чого мене називаєте так? І робите такі вчинки? Вам не соромно перед своїми працівниками, як ви себе ведете? Рота закрий свого грязного. А у вас добре, що чистий. І ноги помий, у мене помиті, ви сука. Знаєте. Іди, сука, звідси, щоб я тебе не бачив. Чого ви мене оскорбляєте? Які ви маєте права мене оскорбляти? Ти прийшов непонятно хто розказав. А ви хто? А ви хто такі? Ну іди звідси, сука. Побереться. Так присилайте охрану, присилайте. І що, ти ви не маєте права ти так. Ти знаєш, з ким ти спориш. І не тикайте мені, будь ласка. Ну що ти цієї проститутки хочеш? Зараз прийде охрана викинути. Та будь ласка. Набери. Давай, візьмай сюди зараз. Збирайся. Потихай. Ти будеш стаканчик викинути врач? Хай не. Намірне прийшли охрану і тут розкидаю. Я вийшов, що з таким намірним. Я забрав. Ти чуєш? Прийшли, щоб убрали цю будку. Я їм сказав, щоб вони по-доброму убралися. Вони кажуть, до обіда стоять, щоб тут охрана, щоб тут.